Нова серія скандалу із плівками Гончарука. Сьогодні прем'єр-міністр написав заяву на звільнення і передав її президентові. Хоча за законом мав адресувати звернення голові Верховної Ради. Згодом Гончарук пояснив, заяву написав правильно, але чекає на політичне рішення президента Зеленського. Сьогодні прем'єр був у Верховній Раді і стисло пояснив депутатам своє рішення. Про все докладно наша Тетяна Сулій. Вони мали пояснити народним депутатам, за які заслуги заплатили самі собі по кілька сотень тисяч гривень премій під ялинку. Але вже на самому початку засідання спікер розчаровує колег. Години запитань до уряду не буде, бо прем'єр Олексій Гончарук через скандал із записами наради із міністрами та керівництвом НБУ, які вже встигли охрестити плівками Гончарука, вирішує піти у відставку. За весь Кабмін доведеться віддуватися одному міністрові закордонних справ. Ви всі знаєте про те, що прем'єр-міністр України написав звернення до президента України, і зараз уряд знаходиться на консультаціях. Тому сьогодні, як такої години запитань до уряду не буде. Почекайте. Буде згідно того, як і було обговорено на Погоджувальній раді, буде міністр закордонних справ Пристайко. Очільник уряду, хоч із запізненням на 2 години, так і з'являється у парламенті. За 2 хвилини з трибуни встигає пояснити, чому вирішив залишити пост прем'єра і чому свою заяву на звільнення поклав на стіл президентові Зеленському, а не голові Верховної Ради, як того вимагає закон. Я звернувся до президента України, ви про це вже знаєте, передав йому свою заяву про відставку. Вона оформлена відповідно до закону, до Конституції України, написана на ім'я голови Верховної Ради, і у президента є право її внести в парламент в будь-який момент. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що ми одна команда. Ми всі прийшли в парламент, у владу змінювати країну завдяки цій людині, завдяки Володимиру Олександровичу Зеленському. Ми всі його поважаємо, і для нас принципово мати довіру всередині команди на 100%. Олексій Гончарук залишає трибуну під оплески однопартійців і вигуки «ганьба» від опонентів. Пояснень Олексія Гончарука виявилося замало. Нардепці від «Європейської солідарності» Ірині Геращенко вимагає повернути прем'єра. Спікер проти. Це в Російській Федерації прем'єр-міністр пише заяву на ім'я президента. В Україні, згідно Конституції, прем'єр-міністр звертається не до кур'єра президента передати сюди заяву, якщо він хоче подати відставку, а до Верховної Ради України. Всі фракції домовились про те, що прем'єр-міністр України відповість на запитання, в тому числі і відносно виплат, які зараз уряд, який вже втомився за 4 місяці, собі нарахували, і він втік навіть від цих запитань. Що відбувається? Ми звертаємося до вас, як до голови Верховної Ради України, з вимогою шанувати Конституцію, шанувати регламент, шанувати парламентаризм, повернути зараз сюди прем'єра. Виходячи з того, що в нас сьогодні досить сильно зрушився графік роботи, то ми виходимо з тих можливостей, які в нас є. Питань багато, запитів багато, іншого. Час для виступу, час, відведений регламентом для години запитань для уряду, вичерпаний вже давно. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія рішення Гончарука піти у відставку вважає правильним. А от міністр юстиції Денис Малюська вирішив підтримати, як він вважає, найкращого прем'єра в історії України. Щоправда, у дуже несподіваний спосіб, опублікувавши у себе на Фейсбук фото з-під столу. Навіть якщо буде помирати, не те, що перебувати у статусі ВО, все одно рука дотягнеться підписати наказ про звільнення того, хто почне саботувати або працювати у півсили, очікуючи можливої зміни керівництва. І так, підтримує Олексій Гончарук, він найкращий прем'єр у історії України. Сам прем'єр на запитання про те, хто прослуховував його кабінет, відповідає неохоче. Каже, своє слово має спершу сказати президент Зеленський. Я не хочу поки що давати ніяких коментарів, поки ми не отримаємо позицію президента. Президент
Володимир Зеленський тим часом збирає у своєму офісі очільників силових відомств. Їм дає 2 тижні, аби розібратися, чи справжні записи і хто прослуховував кабінет прем'єр-міністра. Тетяна Солій, Заман, АТР.